Нове житло зі старими проблемами. 6 родин отримали ключі від квартир у новобудові. Проте задоволені далеко не всі. Нові квартири у житловому комплексі «Олімпійський» містяни отримали за державною програмою «Доступне житло». Власниками житлової площі у мікрорайоні «Лівобережний 3» стали представники служби з надзвичайних ситуацій, поліції та вимушено переміщені особи із зони бойових дій. Але мешканці іншого будинку цього ж комплексу вже просять допомоги. Журналісту 9 каналу вони розповіли, особових рахунків на світло чекають із жовтня минулого року. Через це будинок регулярно відключають від електропостачання за борги, хоча люди сплачують вчасно. Крім того, будівельники завели собак, які неодноразово нападали на домашніх тварин і дітей. Обурені мешканці багато разів зверталися до забудовників, проте реакції не дочекалися, а відтак і проблеми залишилися. Дев'ятий канал намагається розібратися у цій історії. Чому нове житло стало перепоною добросусідству? Продовження дивіться у найближчих випусках новин. Когда сдавался дом, то есть нам должны были дать счета на воду, которые мы получили только лишь в сентябре месяце, лицевые счета, и счета на электроэнергию, которые мы до сих пор мы не получили. Дом был введен в эксплуатацию вообще по гарантийному письму. Вот, поэтому нам бы хотелось, чтобы это все было четко, правильно и по закону.